Окупанти поцілили в об'єкт енергетичної інфраструктури на Київщині. Він серйозно пошкоджений, кажуть «Укренерго». Фахівці вже працюють на місці влучання. Ракетний удар підтвердив і голова обласної військової адміністрації. Повідомив жертв і постраждалих серед мешканців немає, вкотре закликав обмежити споживання електроенергії. Особливо у період від 17 до 23 години. Зранку о 7-й годині був черговий обстріл критичної інфраструктури нашої області. Є постраждалий об'єкт, на щастя, всі люди цілі, в нас немає поранених і загиблих. Тим не менш, звертаюся до всіх вас. Прошу сьогодні з 17-ї години до 23-ї години виключайте ваші електроприлади.